Друзі, я вас вітаю. Щось воно таке якесь кривеньке тут, зачекайте. Це чудо китайської техніки під назвою селфі-стик. Трошки кривеньке. Друзі, я вас вітаю з штату Міннесота. Це один з самих найхолодніших штатів. Ну, щось зовсім не холодно, а навпаки. Досить спекотно, і я думаю, що Міннесоті треба звикати так жити до великих перепадів температур, тому що взимку тут дуже холодно. І саме цікавить нас досвід будівників шляхів Міннесоти саме тому, що в Міннесоті і дощі, і крига, і замерзає все, і при цьому в них дуже, дуже файні шляхи. Ну, як правило, вони тут більшість бетонних, так асфальту трошки менше, ніж в Аризоні. Бо в Аризоні, нагадую, хто не знає, тільки в деяких регіонах температура взимку падає нижче нуля. Тобто вода може замерзнути. В інших містах там ніколи нічого не замерзає. Ну, я вирішив прогулятися. Там он Харлі Девідсон дилер за мною. Де він там? Так, де? Зараз я наведу правильну ракурс. Ось, тобто на екрані з цієї сторони оце Харлі Девідсон. Ми туди підемо трошки пізніше. А зараз я знаходжусь, я от тут побачив Pet Shelter. Pet Shelter, бачите, Riverside Regional Pet Shelter. Pet Shelter – це, як правило, або приватний бізнес, як правило, або це може бути бізнес, який спонсорується дотаціями з місцевої скарбнички, тобто штату або графства, да? В перекладі на українську – обласної або районної адміністрації. Тут, як воно виглядає? Воно виглядає дуже так по-домашньому. Бачите, ось такі крісла, можна сісти, посидіти, поспілкуватися, квіточки хтось посадив. От. Паркінг обов'язково для інвалідів, це саме, ну, найближчий паркінг до входу. Це практично звідусіль, воно я можу туди перевезти. Бачите, де чорна машина стоїть, а прямо за нею теж паркінг для інвалідів стоїть. Синя така. Ця таблічка для них зроблена окремо, тут ще поширше, щоб можна було відкрити і щоб інвалідне крісло можна було викатити. Тут паркуватися заборонено, якщо в тебе нема номерів людини special needs, тобто інвалідів або спеціальних потреб, що більш коректно називати. Або також людям дають такий тимчасовий тег. Це така, такий, якби, маленька табличка, яку ти вішаєш на дзеркало заднього виду, і її дуже добре видно. Сюди можна паркуватися. Хто запаркується, хто не є інвалідом, а нагло стане, штрафи різні, в різних штатах по-різному, але приблизно $500 штраф, що дуже добре відчувається. Далі, наступну табличку вони повісили Fuel Efficient Vehicle, тобто це машина, яка економічна. Ну, оцей пельмень, чи як його назвати, він зовсім не економічний, як правило, в нього дуже великі двигуни і коптить небо. Ну, хтось став, хтось трошки порушив. Так, штат Міннесота, нагадую, в кожному штаті номери, якщо ви подивитеся, в кожному штаті на номерах щось написано, як правило, якийсь девіз, гасло штату. Штат Міннесота у нас штат 10 тисяч озер. В Міннесоті дуже багато озер, тут постійно бачиш ці моторні човни, запарковані як машини на причепах звідусіль. Но, от я вам кажу, а показати нема, бо тут ніхто з моторним човном сюди не приїхав. От, їх дуже багато, тобто рибалка та мисливство в штаті Міннесота, хто це полюбляє, це штат для вас. Також, якщо хто не знає, губернатором штату Міннесота в свій час став Джесі Вентура. Це той самий, який з Арнольдом Шварценеггером грав в одному фільмі «Хижак». Перший фільм, він там був, коли вони на гелікоптери летіли. Здається, це він плюнув на
виплюнув свою цю жувальний табак, як справжній реднек, на взуття Арнольда, і Арнольд показав свій європейський клас, він ніяк не відреагував. От. Джейсі Вентура став губернатором Міннесоти, а Арнольд Шварценеггер став губернатором штату Каліфорнія. Ну, що в 10 разів круче. Ну, це так, між нами. О. І Джесі Вентура також отримав по голові, хто цього не знає, від Кріса Кайла та його друзів. Це знаменитий американський снайпер, який загинув потім під час тренування одного з рекрутів. Коли в барі, в якомусь, здається, в Сан-Дієго, він там щось почав розказувати про війну в Іраці і поліз, як я розумію, в питання міжнародної політики, в яких він не дуже компетентний. Тому Navy Seals, морські котики, встали і, як я розумію, дали йому на горіхи прямо там в тому барі. От. Кріс Кайл, ім'я його не називав в своїй книжці, але потім з'ясували, що це був саме Джесі Вентура. От, ну, Джесі Вентура вже не губернатор дуже давно. Хочу вам показати приблизно, як виглядає цей шелтер. Коли ви під'їжджаєте до білдингу, ви одразу в віконцях можете побачити. Я, правда, не питав дозволу знімати, але я так пройдусь тут. Ви прямо в віконцях можете бачити, тут їм одіяльця всім цим. Не знаю, вам видно чи ні? Ось, клішечка миється. Тут прямо всі ці тваринки сплять, відпочивають. Тут в них така гуртожиток такий. Ні, вам нічого не видно, вам тільки воно, на жаль, нема в мене фільтру такого. Ну, може щось там трошки видно. Тобто там ось вони ховаються, дивляться, сидять. От така руденька, не знаю, видно вам чи ні. От, я взагалі хотів тут пройти до річки. Я не знаю відносно публічного простору, запам'ятайте, хлопці та дівчата, це все приватна власність. Оцей паркінг лот, по котрому я ходжу, да, і де стоять машини, і де стоять знаки, це все приватна власність. Також усьо вони баночки збирають. Бачите, це взагалі щастя якогось бомжа сюди прийти та все це набрати. От. І я шукав, як пройти до річки, але ось тут у них прямо от така от є купа цієї стружки. І прямо тут у них ось є, вказує напрямок і написано «Welcome», тобто сюди можна заходити. Якщо сюди зайти, то тут теж така домашня атмосфера. Я так розумію, щоб тут погратися собачкою з котиком. Отак от у них зроблено. Такі різні тут стільчики. Приходьте, кому хочеться, сідайте. Відпочивайте, бачите, як все зроблено. О. Якось так все це виглядає. Ну, повністю, як на чийсь приватний ярд прийшов. Так, ну я, не питаючи дозволу, піду. Тут якась стежка начебто була. І тут вони накидали. Ось, дивіться, як воно все виглядає. Я спробую пройти до річки. Бо я бачу, що тут люди ходили. І тут вони чомусь накидали оці всяких тут стружки, чи що це таке, якийсь домик стоїть. Цей домик зборний, він продається, не знаю, $1500, купляєш, його тобі привозять і збирають де завгодно. Теж все приватне, все приватне. Коли воно приватне, тоді воно працює. Коли воно державне, тоді воно краде. Та й все. О, все, я вийшов тут вздовж річки. Проходить така, як бачите, до речі, щось таке біля Дануба. Дануба – це, як буде правильно, Дунай. Щось таке дуже схоже в Будапешті, коли я там перебував. На берегу Дунаю я теж таке бачив. Так, в яку сторону піти? Бо річку я бачу, але вона там в кущах. А там вона більш видна. Ну, підемо туди. Туди. Плюс там ближче до Харлея, бо вон Харлей ділер, якось по полям на нього вийду. Отак воно все виглядає. Міннесота. От. Ну ви мене спитаєте, при чому тут психологічна травма?
Я щось так погано спав останні дві ночі. Ну потім я позабанював усіх, хто мене обзивав. І мені стало спати трошки легше. Тобто в своєму житті треба від людей, які несуть негатив, від людей, які несуть хейт. Хейт – це ненависть. Їх треба просто банити, як можете. Баньте їх на Фейсбуці, баньте їх на Інстаграмі. В житті їх баньте, розвертайтесь, ідіть в іншу сторону. І хай він там кличе вас і вибачається, чи щось там ще, якісь доводи. Людині треба дати один, два, ну максимум три шанси. Після третього шансу, якщо людина не реагує, це означає, що вона чує і бачить, і живе лише собою. Ця людина є нарцис того чи іного гатунку. Ця людина є якби центром Всесвіту, навколо котрого зірки та сонце та все інше обертається. І з такої людини, ну слухайте, це ще в дитинстві, якщо у людини воно таке сталося з ним, то ну що, ми ж не лікарі, да, його витрачати життєву енергію, щоб лікувати цю людину, бо нам хочеться побачити її нормальною, адекватною, такою, як ми. А звідки ми знаємо, що такі, як ми, це є правильно? Правильно? Отакий каламбурчик. Тобто воно все в цьому житті відносно. Так, щось піднімається вітер, щоб я свою шляпу потім не ловив тут, бо вона як покотиться, я це вже знаю. Так, річка, до речі, валить з незрозумілою швидкістю. Нічого собі. Оце швидкість, оце тече. В цю річку, якщо потрапити, то вона донесе тебе до Канади, я так думаю. Безкоштовно. Зараз я зупинюсь, не знаю, якщо вам буде видно. Так, вон бабка літає. Таке слово придумали, бабка. Ну добре, хай буде бабка з чотирма крилами. Так, там Харлей. Тут таке поле, яке ви бачите, красиво так пострижене. Це сіли на такий маленький тракторець, хтось поїздив півдня. І все, воно виглядає цивільно. А цей маленький тракторець хто зробив? Приватна фірма. А хто купив? Приватна фірма. До речі, Harley Davidson одна з двох чи чотирьох десятків компаній американських, які мають нуль заборженості. Нуль. Всі компанії, щоб ви знали, всі намагаються взяти гроші в борг і на ці гроші встигнути накрутити і собі, і банку. Harley Davidson одна з, мабуть, на чотирьох, двох десятків компаній. Так, дивіться, за мною річка. Якщо ви подивитесь на течію, якщо вам видно, подивіться, як швидко я спробую тримати. Бабка – це стрікоза по-російськи. Як я стрікозу називу метеликом? Ну, серйозно. Якщо вам видно, річка валить з незрозумілою швидкістю течії. Тут, отут прямо треба приватний ГЕС ставити, і буде багато електрики. А воно хтось ще їздить, стриже травку. Прямо сюди виїжджає. Здається, там лавочка ще стоїть, да, все є. От. Це бізнес-парк позаду мене. Це називається бізнес-парк. Тобто тут купка різноманітних бізнесів. Вся ця земля, щоб ви зрозуміли, ось ця земля державна. По цю сторону, бачите? Тут нічого немає. Це все земля штата. Це так званий ізімен, тобто це периметр від, наприклад, якоїсь річки, або якогось заповідника, або лісу, або ще щось. Як правило, це ізімен 7 метрів, або від 7 до більше, скажімо так. Як правило, мінімум це 7 метрів, 20 фут. 21 фут, to be exact. Ось, бачите, тут вони... Бо ця річка піднімається з берегів, вони накидали тут цього каміння. І оце все земля, яку нічого тут не можна робити, да? Далі йде сама, якби, кордон. Тут зроблена така асфальтова доріжка.
причому давним-давно вона зроблена, вона вся порепалась вже. От. А тут земля вся розпродана. І зонінг тут. Тут не можна мешкати, тут можна лише мати якийсь бізнес. О, тут якийсь gate well one. Gate – це ворота, well – це скважина. І ось тут щось відбувається. А, sanitary sewer. Нічого собі, тут каналізація якась проходить і щось тут відбувається. Не знаю, що це таке, інженери повинні знати краще. О, ну це не в річку вони це викидують, бо в річку це не викидується. Це щось інше тут робиться. От. І далі там ще щось так, ну та лавочка, чого мені туди йти. Ну хочу вам показати, як воно виглядає. Бачите, як красиво. З якої сторони стати, щоб пейзажу не заважати. О, отак якось, да? Отак. Так, піду назад, да піду на Harley Dealer. Подивлюся, може, що цікаво знайду. В чому саме травма психологічна? Сьогодні вранці я проснувся і так от відчуваю, що ще, хоча я всіх позабанював. Тут так вода шумить. Хоча всіх позабанював, але щось ще нема мені оцього повного щастя, знаєте, от цього відчуття повного щастя. Я так все думав, що ж таке? А потім я зрозумів, це наслідки психологічної травми. Бо психологічну травму мені завдали касіри в Україні. Касіри різні, хто на касах сидить, а також оці в обмінних пунктах. Чому? Я став аналізувати. Чому? І я спам'ятав, що вони постійно клянчили в мене якийсь 10 гривень чи 20 гривень. Постійно мені казали, у вас 5 гривень є, у вас 10 гривень є, у вас 20 гривень є. І я дивувався, тому що я дав їм достатньо грошей, скільки це, що я там купляв, коштує. А вони ще грошей просили. А вони постійно це просять, тому що в них, щоб їм було зручно дати здачу, щоб в них там в запасі було багато цих дрібних купюр. Я пару раз заглянув в касу, я побачив, що там цих дрібних купюр у них, ну от стільки, хоч завались. І вони постійно це просять і клянчать ці гроші. Мене це почало так виводити з себе. У мене було дві сварки. Дві сварки. Одна сварка була в Новосі, в Борисполі. Друга сварка була в цьому, в обмінніку. Це колишній проспект Перемоги, зараз я не знаю, як він називається, і Шелуденка. Там є цей кофі-хаус, як він називається. І там, коли заходиш, там прямо ліворуч така, як будочка зроблена, і там сидиться тьотя така радянська. І ця радянська тьотя, я приніс їй $100 поміняти на гривні. І от вона там щось рахує, а потім каже, дайте мені 10 гривень. І тут, ну, з мене цей клапан зірвався. Щоб ви мене почули, що я їй там казав, повторювати я не буду. То я, да, психований, я неадекватний, тепер зрозумів. Але хто мене таким зробив? Бо в Сполучених Штатах Америки за 20 з лишнім років жодного разу касір не спитав мене, дайте мені $1, дайте мені $5, дайте мені $10, я вам 50 дам, чи щось таке. Жодного разу. Чомусь тут касири знають, скільки їм треба більш дрібних купюр. Роблять замовлення менеджеру фінансовому своєму, який йде в банк і ці купюри заготавлює, як треба, завчасно, на початок робочої зміни. У них усіх є ці лоточки, які вони втикають в касу, в цю шухлядку, і в них там достатньо цих купюр, ніхто тебе ніколи не питає. Навпаки, я іноді дивлюся, там, наприклад, 12,50 я щось купляю, так? Да? 12,50. Я беру іноді, даю 22,50, щоб $10 мені дали назад. Ну я це роблю для чого? Щоб в мене було поменше дріб'язку, поменше цих дрібних купюр, щоб мені дали $10 назад. Це я вже вирахував і даю. Щоб ви бачили, як здивовано вони на це дивляться. Бо вони знають, що як щось купляю за 12,50. І мені достатньо дати $20 і отримати здачу. Замість цього я даю аж $22 і ще 2 квотера по 25 центів. І вони так дивляться,
І вони такий ще проходить процес розуміння, що ж це насправді відбувається. Ну потім вони беруться, вводять в касовий апарат, що я дав не 20, а 22,50, і касовий апарат їм випльовує $10 одною бумажкою, банкнотою, і вони мені це віддають. Розумієте? Ну щоб мене хтось питав, дай $10, я тобі дам там, не знаю скільки, такого ніколи нема. І оці касири, оцей совок, і це четверта ознака радянської людини. Перша ознака радянської людини. Давайте повторимо матеріал. Перша ознака радянської людини. Радянська людина завжди роздає вказівки. Вона каже іншим людям, що їм робити. Вона каже, ото сиди там і мовчи. Це роздавати вказівки. Або ти там сиди там десь там і роби те. Це роздавати вказівки. Це перша ознака радянської людини. Друга ознака радянської людини. Радянській людині настільки важливо географічне розташування думки, що вона за цим не бачить і не чує саму думку. Бо їх привчили, що тільки в нашій країні переможного соціалізму самий мирний і там працездатний народ існує. А за завісом залізним існують всякі імперіалісти, наркомани, хто там ще, всі ці буржуї, жаднюги і взагалі всі погані люди, крім негрів, яких б'ють постійно американські поліцейські і всі інші білі американці під час мирних цих негрів демонстрацій. Тому неграм ми будемо допомагати. І ось борг 50 мільярдів доларів Анголі, простили в Кубі, з барського плеча. О. Тобто друга ознака радянської людини, це коли ви чуєте, ну, йому з Міннесоти видніше, що у нас там в Україні твориться. Да, він сидить на кухні, а людина в Міннесоті може робить купу аналітичної роботи та ще вивчає всі дані розвідок, та ще якийсь, може, йому політик щось на вушко каже, то, ви знаєте, може людина з Міннесоти бачити щось більше, ніж оце радянське одоробле, сидячи в своєму Нікополі на своїй кухні, да? І консервуючи на зиму ці свої діла, щоб не вмерти з голоду. От. Третя ознака людини радянської. Радянська людина не розуміє і ненавидить індивідуальність, або індивідуальний підхід, або індивідуальну відповідальність. В радянської людини такого нема. В них ми усі, що ти нам усім тут розказуєш? Що ти нас тут вчиш? Да? Дивіться, що він про нас усіх каже. Ні, падло головата, якщо ти в кугуті репаному або совці репаному впізнав себе, то та за себе і відповідай. Бо ти є кугут репаний або совок репаний. Ти в себе впізнав, коли хтось розказує щось, але тепер тобі образа, доказати ти нічого не можеш, і ти починаєш гуртувати натовп, щоб селом на село піти, але щоб у нас натовп був побільше. Тоді у нас більше шансів на перемогу. Правильно? Оце і є три ознаки радянської людини. Повторюю. Перша. Вказівки роздає. Друга. З географією в нього майже відмінно. Бо якщо хтось в Нью-Йорку знаходиться, то він вже не має права щось розумне сказати. А от якщо він в Нікополі сидить, то він саме розумний на світі. Третє, ототожнює себе загалом, гуртом. В них все гуртом. В них... Ці люди мені казали, що ти, от ти приїхав? В 15-му році вони мені казали, що ти постійно я. Тому що навчиться якати. Навчиться казати «я». Я зробив, я зрозумів, я відповідаю, я не зрозумів. Тут не моя вина, тут є моя провина. Навчіться цьому. Побачите, як зміниться життя суспільства. Ну і четверта ознака радянської людини. Коли ви підходите на касу, даєте їй достатньо грошей, щоб заплатити за свою покупку, і ця людина починає вам казати, дайте 10 гривень, або дайте мені 20 рублей. Оці совки, вони можуть вас травмувати психологічно.
І ви не будете розуміти, що відбувається, чому вам так, ну якось, ну, ну не так на душі, щось отаке, от щось незрозуміле. І починаєте всіх банити, починаєте там те, там підчищати, там щось робити. І все одно ви відчуваєте, що щось ще не те, щось ще душу так мучає, да? Тоді згадайте про цих касирів, і тоді ви зрозумієте, в чому проблема. Намагайтеся їх уникнути. Ну, якщо ви не можете їх уникнути, бо я розумію, треба йти і щось платити, намагайтеся розраховуватися картками. Ну, якщо вам треба розрахуватися готівкою, тоді, будь ласка, одразу зробіть суворий вигляд, щоб вона лише подивилася на вас, і вже їй не захотілося нічого у вас питати. Якщо ж вона на вас не подивилася і зробила таку, якби, маячню і спитала, тоді треба сказати, немає і не буде, дайте мені мою здачу. Отак, таким голосом скажете таку сентенцію. І якщо кожен так буде казати, то вони нарешті прикусять свого язика і перестануть психологічно травмувати людей. Я так думаю. От, ну добре, тоді я зараз потьопую на цей Harley-дилер. Думав зайти в цей шелтер, ну не хочу, бо, знаєте, цих тваринок шкода, розстраюватися, взяти я нікого не можу додому, там, чи в трак, чи куди. То я не хочу розстраюватися, бо я знаю, чим ці походи в ці шелтери закінчуються. Ти завжди з якоюсь там кошенятком або якимсь цуценятком іде вже назад. Це все безкоштовно, фактично. Вони усі тут привиті, всі тут все зроблено з ними, все, що треба зробити. І вони просто сидять там, трошки сумують і очікують своїх хазяїв, хто прийде і запропонує їм нову домівку. От. Ну, будемо сподіватися. Машин запарковано багато там, особливо на вихідних, люди їдять з дітьми, розглядають цих тваринок і потрошку забирають їх, розбирають. Бо, на жаль, існує програма контролю чисельності цих бродячих стро котів та собак, і, на жаль, деякі з них навіть роблять смертельну ін'єкцію. От, ну, всім тваринкам будемо сподіватися, що повезе. Так, ну що, через поле йдемо на Харлей. Ой, дивився я зараз документальну історію байків різних. Там Кавасакі, Сузуки, як в Японії вони виникали. Дивився італійське і MV Agusta. Був в мене байк MV Agusta. Якось раз в Лас-Вегасі я виграв стільки грошей. Конкретно я виграв за 5 днів 8 тисяч доларів, здається. Що я пішов і подивився місцеві об'яви, і цей повар, а в Лас-Вегасі найкращі повара світу, хто не знає. Шеф-повар цього Вінс Resort and Casino. Це таке досить багато престижне казино. Я потім буду в Вегасі, я вам покажу його. Він ну, такий наворочений. Він француз з Франції. Справжній кухар француз. От. І я поїхав до нього. І він мешкає в такому пентхаузі дуже престижному. Дуже дорогому. Такий спеціальний в них райончик. От. Ось ще одна зона відпочинку. Бачите? І тут можна розпалити багаття. Бачите, камінчиками все виклали. Boulders, тобто великі камні накидали. І таки зробили лавочки. Туди можна пройти, там посидіти в тіньочку. Там. Ну, давайте. Пройду і посиджу. З вами поспілкуюсь. Це все приватне. Це все люди поставили, аби другим людям було зручно. Ніхто тут абсолютно не очікує на цьому робити бабло, молотити, да? Або поставити якогось кугута в помаранчевому жакеті, щоб він збирав гроші за паркінг. Тут всього-всього нема. От. Бо люди багаті, їм на ці копійки наплювати.
От, і поїхав я до нього, він в такому пентхаузі мешкав. Може, і зараз мешкає. І в нього такий Порш якийсь там наворочений. І цей байк, MV Agusta. MV Agusta це вважається настільки бутіковий байк. Це вважається витвор мистецтва. Саме MV Agusta знаходиться в музеї американському мистецтв. От. З цього музею в мене було дві речі. Одна з них була відкривачка для бутилок. Якась. Куди вона поділася, я не знаю. Ну, коштувала вона десь $50. На ній була така ця підпис цього дизайнера. І ця відкривашка, вона була в музеї мистецтва американського. Бо ну там якби в неї форма була ідеальна. От. Ця відкривашка в мене була, і де вона зараз, я не знаю. І байк MV Agusta F4, спортивний байк, на котрому я, коли у нас будувалася третя кільцева Фініксу, я розвинув швидкість в 216 миль на час. Це шалена швидкість, це щось, я навіть не знаю. Це з такою швидкістю літак іде на посадку реактивний. Це десь 360 чимось кілометрів на годину. Ну, цей байк, це просто я, ну, ці відчуття словами передати неможливо. На жаль, я зробив велику дурницю, я цей байк продав. Приїхав якийсь хлопчик. Хлопчик приїхав з мамою. Хлопчик оказався сержантом поліції. Ну, сержант поліції – це як у вас лейтенант. От. І він так сів на цього. Мені так шкода було дивитися. Я кажу, ти тільки не впади з ним. Ну, він так не дуже їздив, але він так їздив на ньому, як на машині. От. І він від мене поїхав, але я з ним домовився, що якщо він захоче його продати, щоб він мені позвонив першому. На жаль, я зробив після цього ще купу дурниць, розтратив всі гроші на якісь українські фронти, на якусь допомогу, і грошей вже в мене не було. І він мені через півроку позвонив, сказав, що він на цьому байку проїхав аж 500 миль, для мене це 2-3 дні їзди всього, і що він його хоче продати, і чи хочу я його купити назад. І я сказав, що, на жаль, я вибачаюсь, але в мене нема грошей, я б його задоволеним забрав би назад. І він кудись його продав, і байк пішов. І зараз я дивлюся, цих байків навіть знайти не можна в країні. Майже їх пару штук продається, і ціни там такі, що не підійдеш. Такий самий-самий ніякий, $11,000 я побачив, це такий. Набагато гірше, ніж стан, ніж той, що був у мене. На жаль. Ну, що поробиш? От. А зараз вийшов один MV Agusta, який мені дуже подобається. Ні, не MV Agusta, а Aprilia. Зараз вийшла остання Aprilia Limited Edition. Їх зробили всього-навсього, здається, 200 байків на весь світ. І він коштує, хтось за нього хоче, там в Каліфорнії, $34,000. Абсолютно новий. Ну, це шалені гроші за байк. Я таких... Я дорожче, ніж за 9 тисяч байків не купляв в своєму житті, тому... Це, якби, за межею того, що я можу собі дозволити. А зараз ще дорогеньку треба навчати англійському, дитину треба в школу. Почалися всі ці... Це життя закінчується холостяцьке. Так що, добре, я встиг хоч ті два байка купити, які в мене зараз є. О. От. Ну і такі справи. Я не знаю, чи на Харлеї можна знімати. Тому я зараз, не знаю, може піду спитаю. Так, якісь комахи тут літають, ці міні-соті. От, ну тут класно, затишно так. Про політику сьогодні розмовляти я не буду. Я вирішив трошки відпочити, бо щось мене пригрузили вже досить сильно всім цим. І сьогодні буду працювати над статутом української національної або народної армії, кому як більш подобається її називати. Сьогодні я його закінчу і сьогодні я розішлю людям, які формують якісь осередки, штаби, щоб вони чітко розуміли організаційну структуру і що саме їм треба робити для того, щоб цю організаційну структуру розбудувати.
На цьому більш ніякої політики не буде. Так, мені дзвонять, я повинен відповісти, і я піду на Харлі. Якщо дозволять знімати, то я вам покажу, як виглядає типовий ділершип Харлі. Дякую за увагу.